Надо школу строить. Я уже место нашла. Невеличку, хорошую. Буду писать самой леди президента. И президенту. Ей Богу. Буду писать. Такий вигляд сьогодні має школа у Партизанському. До повномасштабного вторгнення окупаційних військ в закладі навчалось близько 100 дітей. 21 лютого 2022 року тут відзначали День рідної мови. Уціліли лише листівки на стінах. Дуже хочемо, щоб була школа. Щоб була школа, щоб наші діти дуже талановиті. І як і по учобі, як і в художній самодіяльності, як і в спортивних. Зруйновано будинок культури. Те, що вціліло, вже вивезли на зберігання до менш пошкоджених сіл громади. Розбили і будівлю сільради та медпункт. Житловий фонд зруйновано на понад 80%. В листопаді додому повернулись Раїса та Микола. Жінка говорить, порівняно із сусідами їм пощастило. Є що ремонтувати. На фасаді будинку видно діри від снарядів. Їх вже закрили. Холодно, оце морози, то холодно, дуже холодно. Дощі були, воно ж усе в нас плавало. Вся віранда, половина хати, все воно плавало. Все-все кругом страхіття. Що робили? З першим, що ми робили, нічого. Деякі кусочки шифера, деяка жесть менше побити, дірок менше. Оце ми латали хату. І потім зразу нам, спасіба Доні, вона допомогла, купили клійонку і бігом кусками деякі були, оце по горищі хати, оце ми стелили клійонку. Олег також повернувся до села. Намагається відремонтувати будинок, у якому замість даху поки жовто-блакитна плівка. Надіялись на лучше, готовились к худшому, якщо чесно. От таке було. А раз воно було на передовій, то на нулі, то ми знали, що от села. Не пускали из-за того, что тут опасно было. Последний раз, когда я был, забивал окна, потому что был прилет у соседей. Как раз там снял, что у них там было, тоже забил окна. Тут начал забивать, начали прилеты. И пришлось тоже тогда уезжать. Дом по-любому надо восстанавливаться, потому что это... Надо что-то детям оставлять. В результаті постійних обстрілів села протягом 8 місяців суттєво пошкоджено електро-, газо-, водомережі та каналізацію. Стосовно житлового фонду і всіх об'єктів соціальної інфраструктури, то близько 80% села, а то, можливо, і більше, на жаль, знаходиться або ж в зруйнованому стані, або ж фактично розбиті. Школа місцева, пункт здоров'я, будинок культури, адміністративна будівля Партизанського старостинського округу, вони потребують капітального ремонту і чималих капіталовкладень. На дану хвилину ми працюємо із районною адміністрацією, з обласною військовою адміністрацією щодо того, аби постаратися поступово виготовляти проєктно-кошторисну документацію на ось об'єкти соціальної інфраструктури і поступово будемо брати до роботи ось власне ці об'єкти. Наразі в Первомайській територіальній громаді, до якої належить Партизанське, планують створення модульного містечка, де зможуть тимчасово жити місцеві, поки відновлюватимуть свої будинки. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина.